Як в районі борються зі злочинністю? Із розгляду цього питання розпочали сесію Воловецької районної ради. Депутати нарікали на перевищення поліцейськими своїх повноважень, а також порадили керівництво райвідділу поліції звернути увагу на проблему дитячого алкоголізму. Всюди у будинках культури продають спиртні напитки і цим і сигарети, що знищують нашу молодь. І є дуже велике прохання зробити рейд. Якщо є такі факти, а такі факти є, бо кожен будинок культури, в кожному будинку культури є кафе, де продаються спиртні напитки. Ви знаєте, то не секрет, у нас в районі то є везде і всюди. Програма забезпечення харчуванням учнів перших-четвертих класів шкіл району також викликала у присутніх чимало запитань. Депутатів збентежила встановлена вартість дитячого обіду, адже 6 гривень за гарячі страви і 2 гривні за буфетне харчування, кажуть, мізер. Чай, пакетик стоїть 1 гривню. Вони розрахунки робили. А ще 1 гривню, що можна купити? Одно печення в школі, все. Все ж керівництво району запевнило, суми вистачить, а діти голодними не зостануться. За їх словами, були б гроші в районі, виділили б і більше. Що ми могли з наших тих вільних лишків? Ми не мали велику суму вільних лишків. Була б у нас можливість по 10 гривень закласти харчування. Ми б заклали по 10 гривень харчування. Питання в тому, що нам не вистачає коштів. Та що найцікавіше, кошти на преміювання бюджетних працівників знайшлися. На це, за підрахунками постійної комісії райради з питань бюджету, приватизації та комунальної власності, витратили близько 1,5 мільйона гривень. Неефективна витрата коштів складає близько 100 тисяч. За словами Івана Ряшка, найбільше коштів на преміювання спрямували в райлікарню. В той час, коли районна лікарня не мала асигнування заробітну плату, голова районної державної адміністрації, голова районної ради їздили в Київ, в Ужгород, по всіх інстанціях з метою виділення додаткових коштів. Люди отримували захмарні премії. Постійна комісія вважає, що взаємні перевищення фінансових ресурсів повинні бути притягнуті до відповідальності, відшкодувати кошти районному бюджету і понести за то відповідне покарання. Ця інформація викликала хвилю обурення у залі. Є така хороша поговорка: перше время чуми. Отримують премії деякі люди, як на мене, невиправдано великі. Більше того, мені просто цікаво, просто як депутату районної ради, чому власне хірурги, медики не отримали цього, а іменно якраз керівництво. Згодом виникли суперечки при ухваленні змін до районного бюджету на 2017 рік. Нібито райадміністрація не згідна зі змінами ради до проекту бюджету. А все через можливу заборгованість із зарплати медпрацівникам. Вони дали свій проект, а ми даємо свій проект. Чого ви так зробили, щоб потім нас не звинувати, що адміністрація дала, не забезпечила заробітну плату збільних лишків? Якщо Степанчук щось порушив, є на то правоохоронні органи. Значить, тоді його наказують, якщо він щось там управ, неправильно розподілив і так далі, і так далі. Яке відношення має заробітна плата лікарні до цих подій? За роз'ясненнями з цього приводу після сесії ми звернулися до голови районної ради Івана Лопіта. Та з незрозумілих причин він відмовився коментувати. Очевидно, має що приховувати. Депутати ж кажуть, працівникам лікарні переживати не варто. Треба розібратися з цим питанням, тому і медикам сьогодні не проголосовано отримати повністю заробітні плати і тих працівникам. Тобто буде заборгованість? На декілька днів, тому що сесія не закрита, буквально через декілька днів, я думаю, все-таки це питання рішиться і проголосується. Поміж тим, на сесії ухвалили план роботи райради на рік, програму підтримки обдарованої молоді та інші питання. На цьому сесію не закрили. Наступне пленарне засідання відбудеться приблизно за тиждень або 10 днів.